О! О, тепер не має бути чути. Добрий вечір. Доброго здоровлічка. Так. Закися ще Майнкрафт запускат, а ну ж кажіть, тко той уже є. Хоч ткось один. Ага, венеціанський контрібол. Туйсь. Здоров. Здоров. Так, ото треба оповісти всім, ось ми стрімимо. Здоровля, Володимире. Най буде на Хосен. Ну, нормально. Що низ будемо чинити? Ну, зачнемо з того, що у мене низько великий праздник, низько руно 2 годи, як я щось там десь там стрімлю. Перший стрім, який ми мали, то був Skyrim, був то день, 2 годи назад, а то, значить, було 11 число, 11 місяця 2021 року, було руно 10 років Скайрімові. Ну, та бавились ми Skyrim. Мені було інтересно туди попробувати пострімити дещо, та я бавив Skyrim. З того моменту прийшло вже 2 роки, та низько вже бавлю Майнкрафт. Ну, або не розказав їм, що будемо чинити. Ну, не розказав їм, що конкретно будемо чинити, а будемо чинити декілька таких дуже важних речей. За перше, укажу вам, який варіант штреки виграв, бо планується класти штреку в ці, де я є. Значить, мені треба було штреку виціть сюди, геть горі до Саванового села, до Саванового, а виціть уже від Саванового сюди до цієї ями. Бо усі в ямі у мене 2 спавнери пауків нараз. Кроме того, коло цієї ями у мене вже тут є моя джунглова хишка, безумно сте виділи, тот парадний мостик. Ось я туйся вже доста обжив, та було б добре мати якусь комунікацію між цими локаціями, бо не хочу фурт лодькою плавати, бо то доста напряжно. Та буде добре покласти туди штреку. То дуже великий амбіційний проєкт, та запускав він був голосувалку. Ось, який варіант штреки ліпший. Здоров, SQ, ні, низько бавлю самобавку. Це перше. Та укажу вам, який варіант той штрек виграв, який варіант ся позирачам май полюбив. Та покладемо якусь штацію, а далі підемо займатися направду дуже інтересним ділом. Будемо кликати рейд. Айно, значить, я піду заб'ю генерала, ми підемо в село Робітное, котре я перед цим нарочно фортифікував. І видите, я тут упалив стіну, мур такий замковий. Та ми прийдемо в село Робітное і будемо пробувати його захищати від рейда. І це на низько такий максимальний план. Значить, у мене... Ні, я не всі в броні піду, я піду битися з рейдом у їхній такої броні.
у противнякові. Чого? Бо вона ліпше забаяна. Бо тут у мене, видите, защита 2 лише, або підводне ходження є. Защита 3, защита 3. Тут защита 3, або теж на підводне. А тут у мене якраз защита 4, защита 4, защита 3, защита 4. Значить, сися противнякова діамантова броня, вона якраз має така, має просто на суху броню таку, що вона має міцна. А сися з фіаловим сися з фіаловою мінтою, то вона така має наплавання. Між тим, закіть не були статуй, та бивим я під водою. Ходив бити гардіанів, та вже в мене тут обновлені лампи. Та й маленьком там набив, накопав. Ну. Та що, та будемо никати, що в нас тут є. Значить, замохнатілий бурговчак нам треба буде. Півблоки з цього. Значить, що нам треба? Що нам треба? І все видав з собою візьмемо. Бо ми си там на місці так учинили, що нам треба. Кістку видав, раз можеш відкласти. Так. Треба нам буде і глуболубка. Глуболубка нам скорше на полотно треба буде. Так, треба нам буде смерекові кимаки. Треба нам буде лампи вілоньки. Щось їх доста мало. Ну, пойме та, що поникаємо. Значить, за перше, що мені треба вчинити, мені тут треба вчинити ще одну штацію, подобно до сії. Вона у мене, я так розумів, буде такою тут над сив ямов. Якось так собі втовчиню, бо все місто у мене тут запустіло вже довгий час, і мені це не дуже все любить. Я раз думав, може тут якийсь фонтан учинити, або ну, який я фонтан учиню. Та ліпше я дам тут ще одну штацію. Значить, будемо щось із тим парувати. А ну, там у мене що? Там у мене просто тигла чорна. Ацека. Та попробуємо туди з неї вчинити основу. Туй кудись. Найби було достуй. Щоб то вже дораз ніч. А ну, тут ми кілька блоків чинили широку, значить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 блоків широку фактично. Ну, то вчинимо 7 блоків і там туди. Воно було між собою, да, як похоже. То буде доста логічно. Так, там 7 на кюко. Значить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 на 10. Поняв, прийняв, то раз буде. Значить, то в мене вже 4. Та всякому, ото 7. Так? Ну, сюди вже 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А я кільку казав на 10, це на 9. Уже і сам не помню. Маємо бути ганьба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та 10. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добрі?
Ну, а у вас що доброго низько? Бо у мене праздник, то у мене. Виділи сте мою церкву у Лингарському? Ну, треба ми тепер щось таке вчинити. Як ото в мене там? Айно. Угу. А і не треба ми насправді все. Так, дали у мене там то-то. Дали в мене сись білий, та й Гарадичі, а цього білого не взявим. Діоріта. А, у мене вже дораз і не є. А, буде смішно, кіть ми його і не застане. А, тут не був глуболубковий. Тот. Глуболубкова тигла. Так, а треба нам ще і Гарадичі буде. Не знав точно кілько нам треба буде, бо я не лечив. Або так кілько нам треба буде. Так, значить, тоді у 2 блоки висоти ще маємо всього. Або і лишаємо місто на скло. Значить, сяк. Сяк. Айно, добре. Далі ми треба сись. А де тут? Ага, туй. Ні, ну той мусить буде. Як се скапчати з тим. Та який путик треба буде вчинити. Сяк, туди ще один білого, а туди вже стріха. Добре. Така висока штація, я щось, слухайте, і не подумав, що вона така величка. Ну, а далі стріха уже сугубо з глуболубка, або до краю, так? Возира то ж так. Ну, туди пробуємо. Ну, мені вас якраз дуже треба, Никите. Никите, прийшов персонаж. Поклонитися вже. Я раз на вас не дуже мав часу, я штацію чиню. Цей се мені просто вже бавка так кліпа, тож. Низько їх б'єш, а цих, айно. То сесі сих будеш бити, айно.
Так, ну всяк буде доста. Ну, не доста, бо не застаю м'ясих, або ось це до краю. Йой. А ну, мені треба так убися впиравсись, крайній. Айно, ну та там треба туди ще один шорик. Тут сесі ще теж на тиглу перечиню. А він що сам? А де Муцімброви? Так, світла можеш уже зачати вішати. Ні, бо серйозно, де Муцімброви суд? Треба включити міні-карту, там і буде указувати. Ну всі суд там за берегом такої. Лінувся йти брати галаші, капець. Ну, та ще один ми треба. Один шор. А цяк та не застало ми піціцько. Кіко там дасть сіко. Далі ми треба буде городину. Не городину, а й раз ми треба буде сісі гарадичі. А цяк. Вони в мене там таку ідуть. Навкруг, лиш на сьомому не вчинив. Там іззаду, а видав треба було. Або ту я і пенсію то і не дуже вижу, а там треба б. Там би треба туди обійти все навкруг. Хто там прийшов? Не від... Бірур прийшов. Ну йдім заб'ємо того. Що він там задрі стоїть? Йой? Хоба. Ну. Ай! Ну, мені тебе якраз і треба, Айно. Вони що, в воду попадали, це що? Ну вони ту і у ямі суть. Добре, прокляття ми дістали, і одно маленько ми реагує, що воно тепер посеред екрана. І це видав спозад міні-карти, ну ми її туди можемо раз виключити. Ні, не спозад міні-карти. Ні, може спозад міні-карти, бо воно тепер ся і не посуне. Та не є смисла її виключати туди. Ну, шкода ось так. Ну, зато прокляття маємо, тепер за нього не забудемо. Не ож мені б його не було де взяти, то й у мене ще, хвала Богу, повна темниця тих фрасів.
Я міг у будь-який момент піти та забити хоч якогось. Я епенсі так ото собі і планував. Ож, ну, я їх там на то держав. Айно, ож, кіть у мене буде потреба десь колись викликати рейд, то Буня вже був готовий генерал раболовів на місці такої. Ну. Або не бай, вони самі приходять кой-то-то. І кликати їх не мусай. Так. Ну, надіюся, нігде не профітькав, бо не мав дяку пак ще раз сюди вилізати догорі. Музику вам чути нормально, бо в мене щось так тихенько бавить. Так. Ну. Чи все? А ну никайме. Нормально сяде поклав. Ай, ну добрім поклав. Треба, правда, тут засвітити і придумати, що в мене тут домак буде. Бо я якось то не придумав ще. Так, раз покладемо ацяк. А пак буде видко. Пак буде видко, що тут у мене буде. Добре. Добрі, або треба ми ще цих городин. І ой, не городин, а гарадичок от цих. Так, бо треба ми там дули. А, я дули вже поклав. Ага. Або ні, треба ми ще... Ага, сяко то мало бути, значить... Сі білий туди ще 2 ми треба. Іден туй, значить, і сяк, а там білу радичку догорі. Айно, супер. Ну, паради. Сяк. Так, далі мені треба дас 6, ні, кілько тут висота 4 буде. 1, 2, 3, 4, 5. Треба ми туди 10 сеї городина. А цяк. Тепер я португальський контрибал. Ти ся перейменувався, як шиковно, до ким дяди то. Докись ми не говорили. А цяк ото туди буде, айно? Та й сюди, туди. Сяк. Далі світло, значить, має бути туйка та й туйка. Добрі розумів. Ну, а треба ми туди і все видав. Це значить іншако має бути у мене учинено від того. Бо туйся не паде нараз у зарву, айно, а тамся паде, значить там мені треба буде якусь городину собі придумати. Так, і вчинимо туди і все. Зась на блоки. А цяк. То тут у нас буде якась городина, убись ми не йшли. Убись ми туди не йшли. Айно, убись ми сяк не могли впасти. Убись ми мусили сюди путем іти. Як ти так шиковно переїхав із Венеції в Португалію? Не, що то аж так далеко. Айбо колись устиг. Так, що ми треба? Значить, треба ми якийсь плот, то може бути смерековий, дубовий. А березовня є? Березовня мало є. Може ліпше березовий чи ні. Так, стоп, все цю лупину викласти. Словіщу фану теж ліпше викласти, бо на лиш місто ми тут занимати. Так,
Туй сутуня. Уже не піло такся не збирало. Добрі, значить, дощки. Сутуня тички. І з дощок та й тичок треба вчинити березовий плот. Що там дощ паде? Направду. Так, і березовий плот ацяк. Все, порядок, тепер сюдися не впаде. Далі. Уби такий домак наподобити сю штацію, мені треба що? Значить, скло, кимаки, зелений покровець. Угу. Добре. Що м казав? Значить, березову табличку мені там треба буде. 2 кимаки. 2 кимаки. Сесівня суд. Значить, березові покровцівня суд. Скло треба ми було. Чистого складу оста буде. Не мушу ніч вигадувати низько. Так, сяк. Значить, сяк, сяк. Добре. Ну, яка парадна лавочка. Не? Сам по собі португалець по паспорту у Венеції бивим лише раз, та мені дуже ся там полюбило. Ага, інтересно. Португалець за паспортом? Ну, ти слухай, жука, я думав, що ти наш. Ні, фіглю. Нашими по цілому світі повно. Гівідеме. Добре, значить, це мені вже не треба. І скло мені вже не треба. І CC блоки мені вже фактично теж не треба. Айно. Ні, треба ми буде сюєно. Та й... Ні, треба ми уже зачинати то потихеньку. Значить, як ліпше тиглу там класти, це полірований глубоко. Я видав то домак. Домак є, ну, то під штреком не буде видко. Та може класти буде тоді полірований. Буде класти полірований. Так, бо у нас тут півблоком се спира та не цілим. А гомба на сякому. Це мусимо то робити туди 1 у 1. Так, зараз поникаємо. Значить, ага, і се ближить тому, значить сяк. Сяк, добре. Добре, значить треба нам 1 сякий скарідний, треба нам буде 1 сяку плиту. І ця плита у нас буде... Сяк виходить, тайно? Ні, через 1. Туйка у нас буде. І гомба у нас буде на 7. Якось так. Айно, значить, тут у нас буде штрека, і вона буде йти туди, виціть сюди сяк. Добре. Ну, возират також маємо то ясним. Добре, тоді полірований цитигла. Ну, і український паспорт маєш. Ну, український паспорт я мав, португальського не мав. Ага, то вже ніч. Ідімося туди раз виспимо. Та зачнемо класти штреку. Я покладу
Один дараб полотна просто покладу, бим собі вже мав заготовку та й напрям, а далі підемо бойовати у село. То буде цукор, я вам кажу. Ну. Йо, як то й файно. І радуга є ники така паранна. Добре, так. Най буде тогди полірований. Най буде полірований. Бум-бум-бум. Сюди буде йти. Португальський контрібол. А ти то. Ти сяк фурт за гатаром жиєш? Це... Йой. Сем не чекав. Це значить мусить нам буде сісю сакуру видав знести. Мусить нам буде сакуру знести, а там буде дещо друге. Ну туйка долі, видите, других претендентів, які були уголосовані за штреку. Я їх тут всякі лишу. Ож, вони ся обстануть музейними експонатами, ож, якісь ми планували собі штреку класти. Класно, видите, там такий туман. Туди долі. О, золото! Круто. Кобим скільтував гет-гет усе золото, то буду знати, де є ще. Момент. Щось стало вже? Ого, щось стало. А ну чекайте, буде якась біда на роботі. Добре, ото раз почекати. Так, значить, ми туйки будемося вбирати усього горба, то треба намся дорадити, чи підіймаємося догорі, чи коплемо крюзі горба. Угу. Та видався піднімаємо. Я не хочу копати. Висока штрека теж добре. Всяк не будуть досягати шкелети всякі. Ну, і так, видите, ось це полотно іде много ниже гетото. Та не буде біда, кить ту його мало подоймеме. Цяк видав доста. Ну і так у нас тут вже кінчають поліровані блоки. Та, і все ми собі так сугубо наметали скелет, ось як воно буде визирати на... Ну так і тут просто виходить на горба. Тут на нього ще будуть навіть вилізати тут, і ще може було і мої високо підняти. Будуть на нього корови лізти тільки. Бетяр ТВ. Здоровля. Здоровля. Дякую за ваші гратулації. Дуже вас цінимо, мої чистовані позирачі. Ну, татуйка наметавим уже, значить, таку партицю. Треба нам
Треба нам стяти сисю сакуру. Посадимо її просто мало маю бока десь, бо вона не заважала нашому сьому. Бо вона штриці не заважала. Чи їм все стяв, ні? Добрі. Тут кіть сакура у нас не туй, то посадимо її так, де туйка. Нормально буде? Не буде нам закривати, видав, не то-то, не то-то. Ну, та, значить, так само із простого бурговчика, із замохнатілого бурговчика та із стигли будемо класти уже полосу. Тут нам треба якісь опори ще придумати, я за все не подумав. Ось сяк. Та й ще... Бо не було ж все висить у воздухове. Цяк. Та й сяк. Логічно, логічно, добре. Угу. Так, що там пишете? Ніч не пишете. Кампець. Я з вас у шоку. Могли б сте далі написати. Сяк. Добре, мені треба сю лупину з собою такою носити, я вижу. І сю. Ну, я чекав, би вас просто більше зобрало, бо ми пішли бити хактушів. Я хочу рейд. Я хочу нормальний повноцінний рейд. Або я не хочу, бо то рейд був, коли мене позирав двоє людей. То буде маленько нечесно. Та ну, ідіть, зафітькайтеся на цінбурію, ось у нас тут дораз буде двіж. Так, тут нам є вишня, тут нам суть скіпці. Березову табличку раз откладемо, то пак май на потім. Що б хотів? Значить, треба нам буде всього много. Тут нам є замухнатілий сись. Горадичі раз нет. Просто тигла. Тут у нас ще є замохнатіла тигла. А є у нас і просто. Айно, є у нас і просто. Тут у нас є вшитко, що нам треба. Або нам треба і простого бурговчака ще много. Ну, будемо никати. Та я можу... Я можу зайти поникати. Зайти в Creative поникати, що в нього там було. Наплановано. За полотно. СС, значить. Тут у нього... Бо я вже вчинив із сяким. Я вже 2 штовси сякої тигли виклав. Я вже не буду не буду міняти. Значить сяк буде.
Я не хочу тепер тут розбирати. Відкотя було. Не бачу. Я не буду. Як воно буде? Нормально воно буде. Чу. Та що тепер? Нормально воно буде, не скарідно. Навпак, сяк даже ліпше мені ся видить. Нова пано, non я. Нова пано, non я. Ну, та все. Мені раз треба півблоки. Прості кам'яні, сякі. Сякі. Айно, йдемо никати, як ото у нас буде фунгувати. Дако ми вже гратулував, ож то, ож юй, праздник. Раз лиш Петро. Я йду ще. Добре. Тільки не побийся. Добре, будемо міряти, значить, на око. Кілько того буде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, так і 20. Ну, 20 ото нормально. Значить, кожні 20 блоків будемо мати світло. Або треба лише спати раз. Кожні 20-25 блоків, як ми вже буде виходити, ото іпен єнно, насправді. Будемо мати світло. Та й редстоун. Аби то та штрека фунгувала. Ту арку будемо мати таку. Ну, та й тепер вже вижу, аж малом не доникав. Аж то я собі... А де ми тут? Ага. Всіх їм уже виклав. Ну, а цяк. А тепер що? Так, ліпше собі відкрити з боку образчик, бо я вже забув, як ото буде. Так, у мене є образчик, айно, я не мусив то кожен раз перевідкривати, но. Ага, но. Сяк. Значить, 3 дгорі градичі. Добре. Значить, такое ми треба буде.
Ну, і пінці міхуня буде ще й замкнатілий бурговчак. Айно. 2, 3. Тайтуй. 2, 3. А далі ми на то треба буде Горадичі. А Горадичів не чинив ще. Який молодець. Та й міста в нього вже не дуже є. Так, Сем собі не добре напланував. Можеш раз викласти гет. Ой, всячино таке, що мені тепер руно нараз не буде треба. Ну, який мщиковний. Так, і з цього кожного філя ми треба начинити ще й Горадичі. Так. Сяк, та й які ще, то й сякі. А, сякі в нього вже суд. Пана ти руського. А яким мав чинити сякі? А, ну, значить, такі, такі, та й такі. Щось ми хибити. Сім вихибляти ще. Як ото буду комбінувати, раз не знав. Буду видіти. Тут туди сяк, та й сяк. Ай, ну, лиш двоє там були. Тут туди сяк, та й сяк. Ай, ну, о, добрі. Так, і все буде цяк стриміти. Раз, два, 3, та й порядок. Но. Лик 2. Лик 2. І це сяких я мав начинити, аби сте розуміли, кілько. Виціть, єдиним учинив. А їх має бути пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Фіть-фіть-фіть-фіть-фіть-фіть. У Саванові штація, далі пі-пі-пі-пі-пі, руно сюди-сюди горі. Кампець, я умру, доки я вчиню. Ну добре, філю. Я ще не ложуся вмирати. Так, треба нам тут буде дулю, значить, придумати, як це буде упирати. Stop качает, пау, бич, мазафака, струке, Пак. Що, Кіко? Тисячку? Вися з мене смієте? І це піде на добре діло. Направду тисячку? Ну, найпоникав. Направду. Горі. Я пущу ще раз, бо мені ся дуже любить трек. Stop качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Ще не знав, куди ці гроші завержемо. Скорше всього, Майкові на ремонт мотора. І я вам красно дякую. Ви допомагаєте нашим людям, котрі нас захищав тепер. Добре, зайшла Діана. Діана Завер. Серус. Здоровля. Як ти ся маєш? Ми тільки, видиш, щось чинимо. Так. Так, бо тут у нас будуть туди ще і дули, і горі, туті. Ні, дули не мусить, лише горі. Та й то не так. А цяк туди треба чинити. А цяк треба чинити туди. Та й туди не мусить аж так сильно зглажувати сесі. Доста лиш тут і там додати
щось гиб. Сяк. Та сяк. І сем на голосування не продумував. Видите, ось як воно буде з долею ще. А й се треба би вчинити. Воно сяк намного май комплектно, май паранно визират, ні? Ні? Маєшся добре? Ну, супер, дякую. Файно, радий їм чути. Я тобі дякую, що ти ся добре маєш. У мене паранно, і видиш, ми стрімимо, у нас низький сяточний стрім, бо я вже 2 годи стрімлю щось. Та раз чинимо штреку, а далі йдемо чинити рейд. Видиш на міні прокляття. Вам указує айно на екранові, що у мене тільки зловіща знамінь. Ще день, 10 минут. Година, 10 минут 30 секунд. Та ми дораз йдемо у село Робітное. Ми дораз йдемо виціть у село Робітное, сюди, котре я спеціально фортифікував на сякий трафунок. Ми будемо тільки бити рейд. Ми будемо битися з тими хактошами, так у їхній броні, видиш? Я у їхній противняковій броні, я буду їх у ній бити. Сяк. Ну, та, видиш, будемо класти сяку штреку. Були у нас сякі варіанти на голосуванню, або виграла сяка. Стара кам'яна. Епінці, я лиш радий, мені добре, мені нормально. Та ми тут чинимо сякий приклад. Не треба тут ніч додати. Сяк нормально буде, айно? Сяку чинити з долею колону буде добре. Угу. Достай. Воно визират, знаєш, просто карічка. Воно просто визират файна карічка. Ні? А цяк доста буде, мені ся любить. Добре, тоді, і це значить, що ми видав із шаблоном свої штреки докінчили. Тут щось нападало було ще? Ні. Вже видав пропало. Ну не бай. Тут у нас нова сакура виросла. Та що, йдемо туди? Йдемо туди у Робітное? Йдемо приймати рейд? Ні. Не можемо ся туди провести штреков, так і минулий раз. Не можемо ся туди провести штреков, бо будемо проїжджати через туди Ленгарське, а так прийде на Ленгарське рейд. Мені то не треба. Я хочу конкретно сюди. Ми так і вчинимо. Тоді треба раз виміняти, що мені треба, що мені не треба. Значить, і це лишаємо тут, бо і це нам треба буде на стройку. Як би то красиво повикладувати, бо не скарідно. Неважно. Добре. Так, треба мені щось із собою буде взяти. Лампуші мені не треба, або вони в мене віддав туйки стоять. Вартує се вчинити пару факлів, бо всякое гонно бити. Бо що, а факлі мені ся ще не пригодити. Якісь блоки з собою не похибить мати. Айно, та візьму з собою просто що з бурговчика, доста ми буде. Точки епін не мусай, айбо найстоат. Далі аршів мені не мусай, айбо най буде. Сяк. Були у мене стріли, та й можу взяти ще. Були у мене і сі стріли, айбо ліпше взяти ще. Бо я видав, буду много там стріляти. Сяк, уби точно не було мало. А ведь даже так, А от ні, нормально. Нормально, значить, тут кладемо СС. Йдемо спати та й йдемо бити, йдемо приймати рейд. Готові сте? Напишіть дещо. Це готові сте, бо я йшов приймати рейд.
Яся до цього так довго ладив. Дуже довго. Ну, то, що у нас маленько чеканто, то побитий, то не бай. Знаєте, що я майже... О, мені лодьку треба. Я на лодці попливу. Я там буду годин уплисти, ні? Значить, я кітуйка буду пропливати крайчиком, та не мав бися рейд зачати. Кілько там блоків треба? Значить, один чанко то 16 блоків. Туйка до цього моменту, де тут силяний 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 чанків, так? Значить, 12 чанків. Є, динозавр готова! Значить, 12 на 16, ото у нас 192. Тепер гуглуємо. Minecraft... how far away from village raid? When a raid begins, the event spawns mobs. Ну, а як почати рейд? Як далеко мені треба бути від села? Mainly villages attack village. Як? A player with bad omen status effect triggers a raid upon entering a chunk with at least one villager and claim it bad, or one of the 8 chunks surrounding it in its square. Значить, 8 чанків. Кіть, ото йде 8 чанків, значить, мені має бути абсолютно безпечно проплисти лодькою сюди. Всяк руно по прямій. Добре, так ідемо. Ура! Ми йдемо битися з рабловами. Готові сте? Бо я готовий, я даже убрати їхнього цуря. Ха-ха-ха! Я даже маленько переживав, чесно. А яка в мене тяжкость? Нормальна, добре. Нормальна тяжкость. То що, попливлись ми? Я вже переживав. Може виключити музику? Ото ви нам не поможе, це я виключу музику. Так, я йду бити. Ну, направду то вони будуть іти мене бити. А яся буду захищати. У мене інтернет поганий та погано указує трансляцію. Ось дуже потихи коментарів казує. Ти можеш збавити кваліту стріма, ні? На ютубові можеш. На ютубові можеш учинити менше. Ну що? Уже видко стіну мого робітного. Та будемо заходити з цього бока. Будемо заходити в сіть. Та я ліпше сюди припливу. Це крайчиком. І у вас висне інтернет, кампець. У мене указує аж Excellent Connection. Та то не гонна бути проблема мого локального інтернету, бо тоді воно би мені не давало стрімити нормально. А мені сам дашборд Ютуба вказує аж від програми, від мого комп'ютера до Ютуба доходить паранно. Та що? Пішли ми. Я іду заходити в село. Наладились мися, є в нього швидкий пруд. Дораз як у телевізор. Та він зробити буде. А де рейд?
Началося. Начався рейд. Всі втікають. Ну, заковтали в тото дзвони. Ту є дзвін, заковтали в дзвони. Так, де тут тото? А рабловися, видав, появили в ямі, айно? Бо я їх не вижу нігде. Це... Це вони тут у ямі подумно? А що тут там синьоє? Ні, синьоє то лами. Айно, синьоє то лами, яких я приручив. Мені сьогодні, що раблови появилися... Ну, я никав на карту, і мені сьогодні, що вони появили у ямі. Та я і переживав. Я боявся, що вони появлять у ямі. Ну добре, і це навіть не піло, тепер йдемо їх у яму никати. Це вони справді там. Я тут планував маленько майпаранно вчинити цю стіну, бо вже як є. У мене так було зажмурив, їм рабловів, прийшов, а думі рейда не є, підманули, підвела. Та ні, вони тут мають бути, ні? А ну. Ай, ну там сутники, видиш, бігають. Ех. А казали ми, що вони тут його не появити. Так все і стало. Там сут у ямі, видите? Єден, але там. Хоба. О, забив його, супер. А тут ще повно зомбів та й кріперів. Вони ся не переб'ють між собою. А чого зомбі не нападають на рабловів, між іншим? Ви ся не інтересували таким вопросом? Ож, чого зомбі не нападають на рабловів, кіть ото теж... А ні, нормально, то все ниже мене. Бо раблови по факту теж люди, ні? Може я заємно із цим засвічу ту ушитку сесю півницю, та туся не будуть і зомбі спавнити вже пак. Хоба-хоп. Так. Позасвічуємо тут все до фраса. Та не будуться тут спавнити зомбі. Та буде все файно. Хоба-хоп. Ну. Сідали лізуть до сідорів. Ви мене хоч виділи? А, ну я ся просто вихоснув шанс засвітити всі пещери. Тоді... Та може ся тут хоч не будуть спавнити зомбі і фурт. Буде в мене пещера Бетмена, знаєте? У нього теж путхижов. Була та величезна пещера, і він через водопад у неї заходив. Ну, добре, бо тепер десь появить друга габа, і я вже не знав, де вона буде. З того ніч доброго не випало. Пойми в село. Буде дуже обідно, кіть я тепер виходжу в село, а там рейд. Уж рейдери такою у селові. Йой, вони в селові! Кампець! Вони в селові, чого? А б'ють їх тут і? А, ні, лише один був.
Який снюповий рейд. Один лиш був силовий, а другий я точно видів, що він десь тут був. Може його големи забили? Або й големів не видко. Добре, значить тот зась у ямі. Ну не бай. Так, що пишете? Тоже пора стрім підвисати. Я не знав, що вам оповісти. У мене все доста паранно. Пише мені YouTube Excellent Connection. Не можу ніч з тим учинити. Так, що там? У кого добрі робить, то тот непорядний сомар. Не знав, що вам повісти. Так, єден має бути тут десь. Ага, єден значить бігати за стіною. Ай, ну гінде є. Кемпець. Стій там. Хоба. Сталося загонщиків єден, тот видав у ямі. Бо де ще буде? А то вже ніч іде. А може спати кой рейд? Лиш не спавніться, будьте добрі, зась у ямі. Як я то не люблю. Сути які силові? А тепер взагалі не вказує. А ні, туй-сут. А, їх големи б'ють. Круто. Ну, як круто. Ліпше би я бив. Або круто, що їх големи б'ють. Гінде єден на тому. О, сідло. Значить, той був тот великанський. Так, сьогось ми забили. Ще ся один десь обстав. Тот один видав бігати гінде за городину. Айно. Там вижу когось бігати, то би мав бути він. Або він там уже кріпери, скелети, мені то вже не любить. То можеш переспати кой рейд. Коровум забив, слухайте. Ну, порядок. Сьогось ми вбили. Так, ще один рейд. Де є? То зомбі. Направду, а я можу переспати? Туйсут. Добре. Поскакали. Сяк, бийте один другого. Ага, ото відьма мече регенерацію на них, а воно попало на мене. Добре. Чекаємо дальшу габу. І це насправді дуже легко. Може за те, що я повністю ультрабронірований. І... Круто, що в мене повно големів. Айбо...
Голіми всіх вибивали. О, я взяв тотем безсмертя, добре. Ну, оноги б круто, айбо... Голіму всіх побили, не я. Що? Через пещеру по воді ся підняти може? Ні, вони ся, видав, не можуть підняти. Як мінімум, я нігде такого не видів. Кіця зомбі не піднімав, та й тут і би ся не мали піднімати. Пише Тоні, здоров'я, низько запоздивимся, но прийшов. Но у нас тут рейд. А де тот єденця обстав? Зогонщик. Вони в цій бігли. Може десь туйка? Ні, там самі фраси. Десь подо мною може. Так, зомбі. Тут щось гонно бити, там щось долі вказує. Лиш не видко. Може в ту яму впав. Йой. То десь туй. Там щось мертвое, а раблова не вижу. О, хавчит. Десь там. О, там є, видите його? Ану, досягну. Видите? Є, супер. Все, я виграв рейд. То так легко було. Салюта пустаут! Єй! Пубух! Лиш то силя не видав. Треба лячи спати, я в них той постіль не. Ура! Силяни ся радуть! Загон, вітязство! Я ся висплю. Я побив рейд, і це, оказується, було, дуже легко, бо... Це було дуже легко, бо фактично билися самі голем. Я ніч не вчинив. Видите, у мене золотої лута ніякого не є. Що там, 3 смарагди, та й 2 сесі, та й 3 зловіщі фани. Дате мені якісь подарки? Мені казали, що не будуть мені подарки давати. Так, вітязь села на 40 минут. Вони мені тепер дуже дешево все мають давати, айно. Ну, не аж так дешево. Гибися хотіло. О! Кам'яна лопата. Йой. Дуже вам дякую. Я дораз піду ще один рейд закличу. Кіть так. Кіть ви мені... О, і доньовий колач мені дали. О, доньовий колач, то вже круто. Я вітязь села. Класно. Там десь був ліпше прокачаний ковач. Люди, де сте? Давайте мені ваші подарки. Ти мені що даш? А, ти такий ніякий. Інтересно, а це забили декого? А чи ні? Люди ся прятали. Так, ти теж ще слабак. О, Мурник, давай подарки. Давай мені свої подарки. Що? Щось мені даш? Ніч? Ніч мені не дав. Насправді я чекав много майтяжкого дачого. Та сяк можеш іти слобідно ще раз рейд чинити, бо вижу вони домак ніякі. Я тобі забув принести ту
О, я тобі забув принести варильну підставку, то ти ходиш без свого робочого міста, сигіняшний. Ну, вже як є. Значить, усе пішло не так, як я собі думав. Усього, що є доброго. Ну, за 5 смарагдів луку на силу, в принципі, не піло. Айбо і так слабовато. Туйнячий був май прокачаний мало тот. Ковач. Айнос. Міцний стрий гадвабний. Фейса на гадвабний дотик. Все круто, ні? Айбо не дають мені подарки більше. Чого? Все, на сьому доста. Добре, так. 20 сих. Що за 20 може було? Це 21 коштував. 21. Ще мій один хабиту бом си купив модну фейсу. Та що б мені з неї було? Міцність 3. Та й сися міцність 3, вона мені і не дуже й треба. Так, все видав, можу так і лишити. 2 сідла. Все круто. Та й 3 зловіщі фани. Айбо я чекав щось мало інтересне. Буде смисл ще раз попробувати. Просто майтяжко і так не буде. Усіх перебили големи, фактично. Я там мало яких був забив. В основному все големи позабивали. Так, і ССМ не повністю засвітив ще. Сяк, він десь тут горіся був появив. О! Experience. Він ся десь тут був появив. Так, тут сесію ми теж позасвічуємо. Та й видав раз добрий з засвічуванням всього. Нормально визирати? Тут ще один покладемо. А чи не мало бися ніч тут спавнити, не вже? Ні, ну онтуй уже ся не будуть спавнити рейдери. Це 100%. Онтуй уже би не мали бути. У таких катакомбах. Оказалося, вже досить легко бути вітязем села. Стати вітязем села. Та що, та туди можеш розникати, що тут кругом нас є, і це могли би ми покласти ферму рейдерів десь тут. Там щось дуже шиковно бігати. Може то ендермен? То скорше всього ендермен. Ну йо, ферма рейдерів чиниться як? Нам треба місто бажано на воді. Бо нам недалеко було місто з генералами. Місто з генералами у нас є там. А можеш туди доплисти? Ні, не можеш, бо я там перекрив ріку. Ха! Добре, йдім заберемо лодьку. Заберемо лодьку, йдемо в того бока. Я вчинив таку фортифікацію, я вчинив таку паранну стіну, а онися і так усі спавнили унну. І їх забивали голем. І навіть того великого... ту корову велику теж забили големи. Я маленько то
Гися каже disappointed. А тут ще й сяка яма є. А тут ніяка паранна штрека, ні? Було класти в чистому полі без плота. Пак я сісю стіну вже на готове село клав. Не ож я то якось конкретно планував також, я си вчинив село. Ні. Я знайшов село, яке мені ся полюбило, і я собі придумав, що я в тому селові буду бити рейд. По якій бавці буде слідуючий стрім, я не знав, тож чи треба знати, коли буде слідуючий стрім. Ні, ну, один стрім мав би бути завтра. Завтра у нас би мав бути на серверові літературний вечір. Щось у мене 12 чанків, нормально. Завтра на серверові мав би бути літературний вечір, коли люди прийдуть. І це в мене тепер такий анонс, аби сте знали. Коли люди прийдуть, то буде у нас літературний вечір завтра. То буде в Майнкрафтові, то буде на серверові, у Кедешській бібліотеці, приблизно у 6 годин, 7 Києва. Ну, так заголосували, так людям майпарує. Айбо... Отож, чи треба до завтра дожити. А після того, що бись ми бавили, не знав. Може буде поникати. Так, тут у нас є сись аванпост. І від нього десь недалеко можеш попробувати ту й таку й на воді. Або я не знаю, чи то не є дуже близько. Може, май раціонально буде десь ту й насправді у морюві. Ні? Там у тих відеях за ферму рейдерів розказується, як далеко то треба класти. Ну, то оказалося дуже легко стати вітязем села. Я в шокові. Я чекав дещо маленько і екстремальне. Добре, зайдімо у Скорарське. Плюс треба мені на того горба, треба мені туті косиці, що там у сакуровому біомові. Я тот раз тут був, а косичком забув взяти. А в мене з собою постели не є, між іншим. Проблема? А от ні. У селове пересплю. Не буду кивати бідних овечок. Вони ся і так натерпіли. Так, сістуй такої гиби застряв. Я в нього щось добре. Даже постели немає. Ну, та по якій бавці буде слідуючий стрім? Після літературного вечора завтра. Ото ще треба никати. Сутуня варіанти, насправді. Купив їм си ту стратегію Anno 1404. Значить, я так розумію, то стратегія. Я за неї много чого ще не знав. Так, де мій горбик з тим? Я за ту бавку ще много чого не знав, бо я шелеякі стратегії люблю. Хоч і на стрімах не бавив аж дуже много якихось стратегій. Ну, бавились ми острів. Ого, в мене фреймрейт упав був до 5 кадриків за секунду першика. Непонятно чого. Ну, треба ми цих косичок набрати. Що мені так сильно упало все? Ну, вічанком прогрузив це що? Так, значить, тут у нас лише сяка хаща, тут й море. Або ото бися не хотіло. Видав, має логічно буде ферму рейдерів класти близько коло хижі, значить туй. Значить, воно буде мені по пути штреки, плюс-мінус.
А ведь може то і не дуже добра ідея класти їх близько коло штрека, може навпак треба десь май далеко. То видав, мої чистовані позирачі будуть май знати. Та мені порадять, як ото ліпше вчинити. Ну, всіх косичок треба з собою набрати. Щось я там узяло. Так. Ну. Туй, я так помню, просто острів. Значить, туй біля води помало буде міста. А ну, треба поникати. Значить, Minecraft, Raid, Farm. A surface on which radar forces spawn the ground as a light of surf can away. А як далеко воно має бути від того? Ну, тут є купа сих. Яку не хочу. Hello everyone, Silent here on Угу. Або я не хочу АФК ферму, я хочу таку, бо я їх забивав, бо я діставав експірієнс. Та і ся мені не підходить, що вони тут мені вказують. Щось у мене дощ все зачав. Коротше, я можу поімпровізувати, я можу попробувати сам зачати собі класти ферму рейдів, а далі вже як буде. Ні? Як варіант. Є в мене такий варіант. Так, раз вернімося в село. Бо мені в дождьове щось дуже страшно. Ти щось зачало доста просідати по FPS, не знав чого. У мене перше такого не було. Ну, тільки є варіант ферми такий, вижу. Що тя так грузить? Тко тя так грузить? Ну все на морі треба, або він щось строїть на страшній висоті, з якимись приколами. Теж з лавою якоюсь, не знав. Коротше, мені ці всі варіанти щось не дуже люблять. Я плюс-мінус розумів, як то має фунгувати. Що то має бути просто учанкове, де я є, та має бути тут фарма. Та мені сьогодні то ж, як би хотів, та я би її побірував чинити і саменький. Ні? А що ми так грузить комп'ютер? Ану. Google Chrome більше тепер... Так сегет. А ну я позакривав всякі вкладки, які мені не треба. Мені, коротше, тепер пише диспетчер задачу, що мені Google Chrome забере 45% ресурсу комп'ютера. Многим більше є Майнкрафт. Що це за лупина? І це з-поза того, що в мене у Ютубі тепер музика бавить майнкрафтовська причому. Що? Коротше, у мене твориться якесь чудо з комп'ютером. Google Chrome мені почав жорстко грузити процесор. А кіть попробуємо посидіти просто без музики. Я, правда, не буду видіти... Я не буду видіти це то.
Не буду видіти, це ви мені щось пишете. А ні, буду видіти у всьому. Firefox One Love. Нафіг той Chrome. Ну, пак. Коби все було так легко. Ось я тепер на секунді переключуся на Firefox. Так, війна, дораз. Тепер за 2 минути то не буде. Так, тут це велике в ньому море всього бока. Там просто задумка яка. Ні, то в мене і так не буде. Як і тут хочу забивати генералів, то мені і так не вийде сюди йти. Я б дав май логічно буде туйки класти. Кіть я то і планую, та лиш туй. Угу, якось так. Можемо туди плисти гет. Ні, ну сяк просто не можеш. Чого? Що ти є? Хроме? Сятив бися. Так, а ну, виключаємо гудьбучку, котра мене там бавила. Не то не помагати. Ну, а ну, загасились ми Google Chrome. Попробуємо пострімити отсяк. 100 кадриків за секунду, не 20. Ясно. Та тепер будемо стрімити без відкритого браузера. Я просто тепер не знав, кілько у вас є. Я не знав, це якось няникат, це якось щось пише. Ні, буду видіти коментарі в OBS-ові. Або не буду видіти, кілько у вас є. Та тепер мусите давати засязнати ось. Здорово, Мигалю, я туй. Я никав, та я лиш туди буду знати. Уж насправді якось никат. Так, туйки я насправді вже перед цим був. У мене просто туди ще цього плагіна на карту не було. Я сюди плавав. Айно. Треба собі придумати, як я буду чинити ту ферму. А ну напишіть, у вас іще підвисить стрім. Угу. Окей, це все. Так, а ну. Settings, stream. Окей, я просто понижу бітрейт. Ну, а тепер уже не пише, ось я біда з тим. Ну, добре, сяк буде і для мене то-то. Якийсь сюрприз. Бо я не буду знати, скільки у вас є. Це не буду знати, це никатня до Макдако. Так, а ну попливемо ми думі. Якся у нас тут пливе думі всього бока? Угу. З Chrome мав проблему на різних Linux, він оперативу і процесор жре. Ну, у Chrome є проблема з оптимізацією доста. Бо то мені туди треба придумати якось так. Мені просто дуже нахосен мати відкритий браузер на стрімові. Та то хіба чинити так, що у мене буде
окремий якийсь профайл у другому браузерові, би я там на стріму швидко запускав. Бо повністю тепер перетягуватися на Firefox лише споза цього не знав. Ну, тепер все гладенько, процесор не перегружений, у мене 100 FPS. Класно. Або тоді треба включити тільки майнкрафтовську музику. Бо інчак будемо сидіти в тишині. Бо то не лише музика. В смислі відкрити браузер на телефоні. Мені треба в YouTube студії. Мені треба видіти в YouTube студії дашборд стріма. На другому моніторі. Я то на телефоні відкрити не можу. Бо програма, через яку я стрімлю, OBS Studio, мені указує коментарі. Айбо не указує мені кучу другої статистики, котру було б непільно видіти. Ага, вижу, коментарі доходять. Олька Никат. Супер. Никат мій сяточний стрім. Це файно. Ну, сяк гладкий FPS. Хоч я то все щось там кудись там повертав, клинцав, у мене 100 кадриків за секунду є. Це дуже поранно. А кіть відкрив браузер, та зась зачнеться біда. Або чого він так грузив, кіть я ніч у ньому не робив. Неясно. Ну, припливлись ми думі, а я хотів сисі косички, ружові лупеньки. Хотів я їх там, де пчоловня, та там се попосаджувати. Ну, а ходити он туди мені не мусить, бо у мене туй уби визвати рейд, усе є, видите, запасні генерали у темниці. Запасні генерали у мене суд, та з тим проблеми не буде. Ну, я Майнкрафтові дав он 6 ГБ оперативної пам'яті, він мені повністю грузить тепер все, що хоче, та і з тим би проблем не мало бути. Ну, пчоли вже за мною. Летять. Так, ми їм тут паради начинимо з цими косичками. Ну. Не підвисить раз? Ну, та будемо бавити із запертим браузером. Або я не лише браузер закрив, я ще і у самому OBS-ові маленько збавив бітрейт. То б теоретично мало збавити і кваліту стріма, або мало би і полівити йому з тим. Ой, галичанин прийшов, здоров! Ледвеся зареєструвався в вашому ютубові. Перебачу ж ми утікли з твіча, або, ну, туй самі плюси, ки чесно. Мені ся туй стрімити раз май любить на твічові то було. І многом ліпша кваліта і вам, позирачам, і, ну, і другі інтересні плюшки. Наприклад, тепер не треба повтори вручну вже заливати на YouTube, бо вони на твічові чогось пропадають через тиждень, а вони той суд вже навтема. Ну, коротше,
є много плюсів у тому. Файні косички, ні? Тепер тут пчолам уже так доста поранно. Так, адблокер файно нагружає на моєму ноуті з арчом десь 4-8% ципів. Сам адблокер. Інтересно. Окей, бо треба ще рахувати, що в мене там десь 30 відкритих вкладок було, або вони б мали бути неактивні. Там на многих вкладках просто нічся не діяло. Так, ще си піцицько наплужу косичок. Привет. Ага, погані платформи бойкотувати може і треба. Ну, не аж Twitch аж дуже поганий, просто могли бути і ліпше. Могли бути і ліпше. Ай. Я вже мільйон раз розказував на всяких стрімах, ось чого конкретно я пішов із Твіча на YouTube. Повторятися не буду ще раз. Так. Ну, сяк. Все, файно. А ну, любіться. Пчолки. Ну, поранно. Добрі. Та-то-то, галичанине, я якраз переживав, аж може ти не знаєш, аж ми вже на тому, на Ютубові, думав, що ж, йой, Мігаль вже на Twitch не стрімить, а чи й пропав десь, а чи й сядомак забрав із стрімінгового бізнесу. А ти просто не міг коментарі писати. Та, не знаю, це відівість моє дерево великанське, яке я тут поклав. A.K.A. Дуб мудрости. Все сте видав і не виділи, не? Я маленько виліпшив куріння. Туй, там. Що воно тепер і під ногами, а не лише цяк стримить. Ще туди, цяк. Ну, ж видав. Добре, ось я сяк учинив. Тут і зелені фітюльки всякі. Тут дуже густо всього. Дуже много понаростало. Ну. Перебачте, ще пару раз пройду. Добре. Та я то ти пропав. Ну, Нике, я за тобою гадку, видиш? Я си міркував аж бадесь. Так, тут у нас свіжих гостів не є раз. Ну. Никаш нашу нову панонію. Супер. Ну, тут у нас, значить, цей музей із нашими варіантами штреки, а ми кладемо домак іншакий. Ми будемо класти ацякий. І мені ся видить, я щось забив. Там на ньому горі, видав, ще мала стриміти на городинка. Айно. 100%. Так, значить що? План такий. Ось штреку будемо класти сюди. Та туди десь туйки можемо собі ту ферму на рейди вчинити. Кі добре розумів, та я її можу просто вчинити на якійсь висоті над водою, далеко від берега. Лише треба знати, на кілько далеко від берега. І це головний нюанс. Як би то загуглувати, аби не відкривати браузер? Це я не буду знати. Добре. Значить, що? Мені сікостріли з собою вже не треба мати. Бо ми рейд побили успішно. Сідала на коню туйсут у мене. У мене раз лише 5. Мігаль здурів з тими штреками. Така... Ні, я й се не буду класти тепер на стрімові. Ну, ти розумієш приблизно, айно ж куди нам треба. Ми тепер катуй. Мені треба штреку сюди. Далі сюди горі сяк. Далі сюди до Саванова. Саваново село, тут має бути штація. І далі від Саванова мені треба цяк
пряму лінію сюди вгорі, онь до цієї ями. Бо у тій ямі у мене 2 спаунери. Ну, може ти тямиш, може ти відео. Там у мене 2 спаунери пауків, нараз один біля другого. Я хочу поникати, це ефективно буде там взагалі фармити експірієнс. І біля того у мене там ще моє ССЕ. Джунглове поселення моє. Та айно, класти туди штреку буде довго, але я то не буду робити на стрімові. Що я можу вчинити? Можемо насправді туди поплисти та понести туди стріли, так як я планував. І похвалютися ще дачим. Та-да! Ники, що в ній є? Ники, що в ній є? Іха! Правда, проблема, ось це вже 1.20. Це 1.20, ну там мені тепер треба знайти бастіон. Та... Ото я ще в недер буду ходити гуляти теж надовго. Бо знайшов тот smithing template. Та, значить, задер я все поперекладував сюди. Треба мені стріли понести собі туди. Много-много. І ще можу взяти, ще внесу там. Так, ще 3. Уже в мене, слухайте, вже в мене 25 цих. Угу. А де м лишив лодьку? Там я лишив лодьку. Добре. Смисл у чому? У мене тут є спаунер. Не спаунер, у мене тут є стандартний грибик. І фармити на ньому експірієнс, ок. Нормально. Або то треба фурт вилізати горі. АФК там стояти, далі лізти долі. Ото, довго. Ото гонно бити дуже довго. І деколи тільки чекати направду напрягає. Воно не є дуже скоро у фармилку. Я її клав, у бивня була хоч якась, та й у бивня був шелеякий добрий лут, наприклад. І всі стріли, мені, ясно діло, нападали із скелетів. Я їх сам не забивав. Так, айбо треба дещо ліпше. Мені ся видить, аж 2 спаунери пауків нараз мають давати много більше експірієнса за минуту. Айно, бо вони спавнять пауків нараз. Фурт, коли я близько стову. Та теоретично, то би мало бути ефективно. І хотіло бися в то провірити. Так, я нормально брати. Не ганьбася, як іти у люди. Попливемо туди. Понесемо туди стріли. Заодно можемо оцінити, на кілько то далеко. Бо то направду далеко, то раз є нас має далеких точок, куди я плавав, куди я путював. Без музики якось то. Де є музика? Так, перебачте. Музику я включив, а де є? Де музика? Майнкрафт такое не любить. Майнкрафт мені фурт музику не включать, лише подаколи. О! Музика пішла, чуєте? Лишим за неї спомнив. Файно.
Та що, може пак ще один рейд собі вчинити, це що? Я щось. То. Не чекав, що то буде так легко. Мало хоч поплаваємо туди низько. А ведь можемо піти якісь іще нові локації повідкривати. Айно, бо ми тут много де не були. У мене тут тотальна терра інкогніта. Все вшитко туди. О, там, де у нас сніг, мені треба було провірити свою ідею. Це буде там. То. Це буду я годен там собі леда наморозити. А, мені навіть маленько доправа може йти. Треба се буде леда наморозити. Я ще не знав, на що я тут лед буду хоснувати, бо він ся точно приходить. І треба провірити, це я його можу нормально, стабільно чинити. А, що ще шкода, із цим рейдом тепер я чекав, ось я їх позабивав, та ось може мені випаде тот ріг такий. А він мені не випав. Так, все, що мені не можу уплисти, все має бути можу уплисти. А він мені не випав. І я хочу такий ріг знайти. А то значить мені треба глядати тут і високі гори. О, тусь ми били, сявитко. Тусь ми били. Та й посадив собі той був бамбук. Убом сись островок спознавав. Ну, тусь ми били. Там Саваново. Виділи сте моє село Саваново, не? Там раз ніч інтересного, чесно. Абсолютно ніч. І йой, це я з собою постіль не взяв. Ото невелика проблема. Бо мені фактично тепер і не треба буде спати. У мене там є постіль у тому. У джунгловій у хижці у мене є постіль. Та й я до неї 10 разів устигну доплисти. Або діло навіть не в тому. Треба було взяти постіль із собою, а я не пам'ятаю, де я тут улишив. Так, сесь ми вже до раз прийшли. Я не пам'ятаю, де я лишив тут у постіль, котра у мене була походна. У мене була ще одна постіль, котру я брав із собою цяку путь. Шко я десь іду далеко. Ну, то можемо собі туди ще організувати адека запасну. Ну, але ж білу вовну може буде збирати. На м'ясо вже міста не є. 2, ще одну, та й буду мати постіль. Парада. Так, 3, добре. А за сим горбочком у мене хижочка, а за сим горбочком хижка у мене є. А за сим горбочком є уня хижочка,
А за цим горбочком хишка уня є. Я си туйка живу, чоколаду пию. Добрий день, хишко. Добрий день, окислений дараб міді. О, скоро будуть нові мідні блоки. Круто. Так, туйня є сесе, туйня має бути всяка дощковина. І так можу повісти, чи не меси постіль. Ця постіль у мене буде жити там. Там, де в ня будуть жити сесі. Була у ня там лада една. Це доста ми буде єнної. А не є у ня більше і дерева нарубаного? Серйозно? Це там дулі був. Там дулі мало бути дерево. Все, пропадать. Все, пропав із ня тот Вітязь з села. Я вже не Вітязь з села. Вони вже забили. А маленько в ня дерево ще є. Та можу взяти туди. Так, 2 години у мене. Значить, фактично 2 минути. Мав би встигнути туди до бічення. То, чи не так далеко мало бути? Йой. На, виключив їм шейдери ненароком. Хоба. Хочу шейдерами бавити. То так слідуча кнопка. А, то он там. То направду не тільки далеко, аж мож ту і 2 штації штреки чинити. Воно доста далеко, бо то було резонно. А ведь попробувати через то, через недер, це то вже дуже небезпечно. О, це є ще дако на стрімові, кони поздоровив Мигаля із 2 годами стрімінга, бо у мене низьке велике сято. 2 годи стрімінга. Це туй. Вже якісь фраси спавнять. Дуже інтересно, це то гендерейдери були. Треба прив'язати, так? Це приліпилось? Добре. Подякував. Тепер у мене сято, видите, я сяточний єдинорог. Бо у мене є один ріг. Так, тут у нас є місто, то тут можемо мати навіть стабільну постіль, а не просто то. Можемо мати тут стабільну постіль, навіть так. Ну, тут будемо собі складувати стріли запасні. Хочу їх маленько і красиво поскладувати. Хоч так. Ні? Будуть у нас тут якісь запасні стріли, та й можемо мати тут якусь ще окрему ладочку на 2, 4, 6, 8. Можемо мати окрему ладочку на... О, треба було ще 8. 2, 3, 4. Ну, аж на шелеякий тот
Ну, то, що з тих мобів буде падати. Якось так. Айно, значить, ся паучина, та й сесе, та й кюстя, воно вже може собі жити тут. Дерево теж туйся пригодити. Ну, значить, який у мене був план? План у мене був такий, що я можу туйки фармити експірієнс теоретично майшіковно гівто. Я то чиню дома. Бо тепер вони ся мають спавнити туйки. Йой! Як він не посяг? То я дуже близько став. Так, воно мені тепер указує вшиток сись підземний. Де я взагалі? Глибина 16. А цяк? Ну тут тут пливуть. Змітує їх. Пише ж горі суд якийсь. Не знаю, як я планував все це тестувати, таки чесно. Там щось падало? Не дуже помалися вони спавнять, вони б не мали май скоро. Ту єден спаунер, та й ту єден. Або видко, що з цього мені приплили. Ага, і туй паде. Значить спавняться, значить мають фунгувати обидвоє. І виціть, і виціть. Ось воно на 16 блоків, значить, один чанк. А це і є один чанк, тому що воно має мені фунгувати. Але ж пора сняться як досягав. Таке не дуже продумане в мене місто, і чесно. Може було просто більше городина накласти замість цих блоків. Городина так само спират. Городина так само спират воду. Айбо. Той кітуй. Ой, це було недобрі. Це вже було небезпечно. Ну, або тепер має бути мені май легко їх отсяк досягати. Та й їм буде май легко мене досягати. Ну, цю ферму бюзівно ще можеш файно доробити. Або сяк я вже хоч вижу много більше. Почти доремонтований.
слухайте, все фунгує файно. Як мінімум ліпше ги чекалося. Ні, щось тут ганьбляться. Ну, та й дораз поремонтований сись. Там ще чути хавчат звірха. Поздравляю. Мегаля із 2 роками. Із 2 рочка стрімами. Любиш майнкрафтський торт? Люблю майнкрафтські торти, вона така квадратова якраз вийшла. Вона направду майнкрафтська. А ну це буде видко. Чекай, ні, та де, а ну. У басі не звернула. Най хоч укажу, що це майнкрафтська торта. Видите? Це майнкрафтська торта, вона квадратова, та й на ній такі цятки чилині. Ну добре. То що? Треба загадати бажання, щоб вчинив ферму сокотачів. Є! Поздравляю. Круто. Та буде колач низький. Кидь до стріму. Добре, добре. Ні, і так не досягаут пораз. Ось із луками легко. З луками легко, бо вони мене так не кивають. Ай, бо визира то ж експірієнса направду много, бо... Никите. Тільки барбульок експірієнса пішло. Сісняк досяг. Ну, сісня вже повністю перемонтований, а чекан був доста побитий. Далі ще фейсу покладемо. То буде так і за секунду. Ну, мусаю повісти ось нараз видко, ось іся ферма експірієнса многим має ефективна. Єй, мене поздоровлять галичанин. Ой, не впало, добре. Нараз можу повісти, що ця ферма Епін на Experience буде многом ефективна. І то, що мав там... Можу посягти? Бо він мене не посяг. Ну, і фейса поремонтована. Тепер вже теоретично може буде полечити ошкіковного чистого експірієнса. Мені дає айно. Із такими мегаломанськими проектами не гріх собі помочи World Editом. Та ні, мені нормально буде. Знаєш, ото така медитація. Мені буде інтересно такий челендж собі вчинити. Не виділись, вони вгорі пішли. Хопа. Парадно. Коби ще так не піскуніли, та взагалі би файно було. Видав в ідеалі, то треба було ще ну, може і через Нездер покласти. Бо у мене там локація така не дуже удобна. Хоч я не знав ще, куди мене виведе сись. Так, знаєте, що ми вчинимо? Я хочу тут ще пару тих покласти. Цяк, оскільки вони там будуть застрявати, бо я то відів, то бо я їх міг подосягати. Бо возира то шихся тут спавнить
доста читаво, доста много. Йой. Сисня посяг. У них дуже великий рейндж, доки досягають. Ого, а він там не вилізе, інтересно? Не мав би. Він це не має туди стати. Йой, в чому чинив? Я хочу... Господи, як їмся напудив. Я хочу покласти собі таку штреку. Це щось не дуже міцно, Олько, було. Ай! На волоссясь ми завадили лише. Добре, раз, коротше, буду без цього. Через Незер я учиню собі якусь другу транспортну систему. Вона у мене теж була виспісові, запланованого. Бо то не є аж такий мегаломанський проєкт, насправді, Так, і подумати, скільки всього сталося за ці 2 роки, що я стрімив, хоч щось. Знаєте, що мені треба? Значить, я покладу ще туй. Сяк. Та й туй. І тепер я буду видіти сього. А там не 1, а 2. А я їх там не можу встрілити, слухайте. Чого? А чого я всіх можу встрілити, а того не можу? Угу. Ага, бо тут є у мене місто, або я чого-то до дулі можу встрілити. Ще не дуже розумію, як це фунгує. Значить, я можу сюди стрілити крюзі то, а туди вгорі чогось не можу. Як так? Сяк умер. Тих не можу застрілити. Та й там позастрівали, видите? Як їх хватить повибивати? Всіх я можу бити пут, гиби через городину воно йде, так? Може то навіть не через городину, а просто їхній гиби хітбокс, так, вилізать уже за границю городини. Або того не стається чогось там горі. Експірієнса визират, так, на око вам упоємо, що визират уже експірієнса більше. Хова. Та бо тут 2 спавнери такої. Хоба. Хоба. І знайшов їм, не знав, я то видав не розказував, знайшов їм у Недерові, у Фортресові спаунер близів. Та можеш і там учинити ферму з тим спаунером. Лише я не знав, як то буде по експірієнсові. Це вона добра, це не добра. Чи то буде ефективно, чи ні. Хоч нитки буду мати много.
Даже так. Так собі вчинимо. Всяким виникав у одного популярного стрімера. Звати її Олька Челеницька. Що би робити з тими? Як би то так учинити, бо вони там не застрявали? Може є смисл там покласти, наприклад, пролазище? Ось щось таке. А з цими що чинити тоді? Ну, вони там по плафоном. Під плафоном. Йой! Кілько їх там. Ай! Інтересна ферма получиться. Ну, я вже 52 уровень. То треба віддав піти щось забаяти та попробувати з нуля. Ось як воно буде шиковно. Ні. Тому би був смисл. Всяконогі би... всяконо тяжко буде калькулювати, бо в мене на тільки високий уровень. Всі пливуть. Не всі пливуть. Там, значить, теж гурі. Опа. Так. Бо вони ся сюди не можуть удіти, правда? А ні, можуть. Добре, туди все я зробив дурницю. Тут має бути то-то. Ось сяк може бути. Сяк може бути, а так я то вчинив, так не може бути. Так ліпше не чинити. Ось у сесеся вони не вдінуть, або поміж двома плотами легенько. Де мій був щит? Та що, то треба собі тут буде зробити і серсаму на забаяння такої? Бо далеко не ходити з цими уровнями. Ото має смисл, ні? Ну, я бачив, що люди так чинять, та й я розумів, навчося то чинить. А як би тих там в углові бити? Тут під плафоном уже нікого не є.
Так, даже туди не можу атак горі стрілити. Та з тим чи ніч не придумав. Ага, мечом сяк не можу. Заможу золотолуком. Ясно, добре. Ну, та вчинились ми лише єдно добре діло, принеслись ми сюди мільйон того. Принеслись ми сюди стріли. Можемо йти по ділу. А чий обом даш, що тепер забаяв? Та айно, та туди би із нуля уже ся уровні набирали до Макінчику. Та на тому б файно замітив разницю. Ну, я зробив ушитко, що я міг, уби розглотити інтернет. Я і бітрейт збавив, та вже би не мав лагати, як мінімум не з-позад мого ноутбука. Не з-позад мого комп'ютера. А це взяв їм лодьку. Взяв їм, добре. Може то? Йой. Може підемо цим боком, поникаємо, що там. А що то гінде за... Мені вказує, що там якісь фраси на висоті руно зо мною. Туйка. То видав під землею, ні? А, то туй має бути. Так і є. Так і є, фраси на висоті руно зо мною били. Більше вас туй не буде. Йо, як се туй видко. Ху-ху. Ну, або в мене план був домак не такий. Так, все мені треба. Ідемо у нового бока видав, ні? Ідемо туди. Значить, ця круненько. Поникаємо, що там є доброго. Йой. Ха, а здоровлічко мене не забрало. Чого, бо мав паранну броню. Я дуже хочу ріг. Тот, котрий каже туду-туду. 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 Я сяк можу сам казати, бо не можу так казати у Майнкрафту. А хотів би у Майнкрафту. Та надіявимося, ось із рейдами випаде. Не випав. Значить що? Значить треба пробувати класти тут у ферму рейдів та никати, як воно буде. Бо то би треба якось так чинити, убим. Ой. Як би то так чинити, уби там таку і мати собі генералів. Добре йду. Нормально йду. Можете... А, лодьки... А, пустілім не взяв, капець. У вас теж біда з Ютубом, капець. Може то якось нарочно чинити саботаж? Міні.
То когось нарочно мені чинить саботаж, щоб я так класно не стрімив. Ай. Я вам кажу, іншак не гонно бити даже. А. Може мені собі треба просто вже ліпшого провайдера знайти, ні? Гонно такое бити. Так, ну тоді йдемо. Йдемо далі всього бока руненько, никаємо, що там добре. О, там якась височезна гора. Ну, буде нам видко вже, не виціть. Там якась височезна гора. Може десь там буде сніг? Ні, видав не буде, бо ми тепер у савані. Біля савани не годен бити сніг нараз. Яма там. Походу, якісь проблеми на ютубові. Down детектор не дуже файний графік малює. А, може і так, може і так. Ну, бо серйозно, я виключив браузер, я збавив бітрейт на файних 20%. Та й мені YouTube указував Excellent Connection. Закіт ще був відкритий браузер. Значить, connection від мого комп'ютера дали безумно нормальний. Ну, та десь ти. Десь подумнув. Чуєте їх, ні? Десь ти. Не видко їх. Ну, та й свистатися на них. Не така й велика гора, як відділося здалека, ні? Ну, думалося, ж буде інтересно. Бо направду такий получився супокійний стрім. Сяточний, ну. Он єден угиль, но й се сила. Ну, сяк мож бавити. Та що, на горбі сме? Що в нас тут кругом? Годин бити коло савани сніг, десь недалеко хіба. Ну, ми знайшли тут ще одне село, і це вже не пюло. Ні, то до тебе ніч не є. Хотів поникати історію стріму 5 минут тому, теж файна фіча Ютуба, якої не є на твічі. Можеш відійти потім на півдора скорості догнати. Лагає навіть на 360p. Ми знайшли ще одне село, крім всього того. А ну, включимо рендер дистанцію хоч на 24 чанки. Поникаємо, що кругом нас. Дуже-дуже далеко. Тут у нас село. У селові є якась церков? Це церков? Як си гадаєте? Ти там великий горб. Ти там далеко, а ну міні-карту прогрузило? Прогрузило маленько. Ай, ну ти все такий така. Слухайте, а тут біоми такі читав, яка величезна саванова заплатка. Від портала біля моєї хижі, тут є хижа, тут є портал, тут ся зачинитися савана, і у нас ся тягне, рахуйте, онь до того спавнера. Це я через цілу сисю савану тепер буду класти штреку. Там у нас березова хаща у того бока.
Там якісь високі горби, ну, теж релятивно високі, айно. Щось таке. Добре, я порозумів. Тут збавляємо назад на 12 чанків. І йдемо в село. А що, а на твічові не було такої штуки, що можеш відмотати назад? Так, за первою треба сьому селові придумати назвку. Традично, не? Добрий день. Що у вас доброго? Висока трава. Круто. Ні, просто трава, просто трава. То я у другому селові знайшов був високу траву. Тут у них є яма. Класно. Так, тут має жити картограф, ні? Ще одна яма. Ну, а там дещо буде. Так, тут видав вже є картограф. Айно, картограф. Пуста мапа. Мені пуста мапа раз не інтересна, дякую. Що? А не є в нього то ладичка? Є. Компас, пуста мапа, пуста мапа, пуста мапа. Ясно, та. Ніч доброго немає, чоловіче. Так, тут теж коні. Тут такий ніч не є, лише варштак. Між іншим, інтересно, не часто де вижу варштаки у селах. У Савановому був варштак, тут є варштак. А у тих селах на рунині не видів варштак. Гонно бити, що воно лише у Саванових селах появляється. І це просто стандартно. Саванові села та й вода. Майнкрафт. Що це таке? Що це? Моджанги. Ви нормальні. Так, тут ніч. Ой. Ніч долавиться. Класно, сякоєм не видів дотепер. Ого. А я сяку ферму дотепер не видів. Доста крута. Класно, слухайте. Ого. А цяк хрестом. Доста файно, я такого ще не видів. Все, готує маленько майстандартна саванова. Мало майстандартна саванова ферма. Просто хоч як налепкано, нафіркано. Ужас. Страхи. Так, тут у нас що, загорода якась? О, тут і збройник. Круто, круто. Всього може бути лада з чимось інтересним. Кобилна била. Або і не є. І це у нас що? Тут у нас теж... Ага, тут у нас сесь піп. Піп, а у попа не є ніч. Ну, йдемо сюди, у велику хижу. Там ми ще не були. Що тут? Тут поросло травою. Там ніч не є, просто сяка пуста тота. Та ще одна класна ферма. Понятно, понятно. Так, я з того бока прийшов, айно, швидкить. Так, тут у нас, значить, дали дуби, а дали у нас берези. Може йти у дальшого бока. Мені би було інтересно знайти тайгу. Бо я видав, ще не всі хишки прийшов. Я ще не був усів. Тут хліб. Усі він був. Ну, тут він вже обійшов. Добре. Ну. Сися любить купати. Залізись у людський колодязь. Не ганьба ти? Кампець. Добре.
Тоді, де путюємо далі? Треба нам, видав, все закрити, айно, та підемо з цим боком якось так. Може нам повезе та знайдемо сніг. Я хочу знайти ще один сніговий біом. Так, у мене постілі з собою, айно, бо треба нам буде по пути десь заспати. Добре, та туди йдемо, навіть маленько маю того бока можемо піти. Можемо таку каріку упалити майдовгу. Гоно бити аж по пути, треба нам буде ще щось із ітінням собі придумати. Я з села ніч брати не буду, бо то так не гідно. Вони то собі збирали, економили, а я прийду та заберу, ні? У мене і так сирої баранини вже вижу много. То я можу ще назабивати овець та дораз собі посмажити. Дораз собі шпору чиню та пожарю собі туди баранину, та й буду в порядку. Більш то й не є овець. Сисі ще помалий. Так, то... Йой, які потемки вже. То без світла дуже непривично. Так. Ну, і все із Render Distance 12 будеся доста потихо відкривати. Або ми не пілуємо, ні? Так. Паркур! Ю! Класно. Так, тут якийсь чудно згенерований горбик. Йой. Така шкала. Просто пой зо мною, з мотилем і стовпчолом, повандруємо си лісом, і що хочемо робім. Посиди зо мною на шкалі під деревом, там позирайме на воду і на безконечний сон. Вшитком, що назбирам, тим поділюся з тобою. Буду тут заради тебе, буду я усе з тобою. Просто пой зо мною. Куди йду? А куди я йду? Добре, тут у нас березова хаща, березово-дубова хаща. Гонно бити, оскільки ми підемо Майдгурі, та гонна там бити смерекова хаща. Гонна бити? Йой. Вообще гонна бити. Йдемо у велике путьовання. Так, раз просто висока хаща, ніч такого інтересного. Та я я вам не розказував, я вже був у Недерові, та я собі набив доста тих тичок близів, айно. Та я тепер... О!
О! Акіть у них буде ріг. Туду. Низько нас сама судьба звела із хактошами. Так, у мене вже менше стрілги, я собі думав, айбо доста. Так, 7 стейків мені гонно бути мало. Приладимеся. Так, не є у нас тут більше овець. Приладимеся. Вчинимо собі шпор та посмажимо собі то щось обстало. А цяк. Покладемося ту постіль. Бисмося зареспавнили. Кіть нагоду. Вони мене уб'ють. Такого, ну, не мало бися стати. Або кіть нагоду, вони мене уб'ють. Та ліпше бимся зареспавнив туй. Так, а туйка вижу. Ось вони мене хочуть тут пужатися, коми, то ми. І ось, сісня вже запримітив, Ну, та заб'ємо готуй. Та заб'ємо готуй, не біда. Шкода, що той овечок більш не вижу, а й самі цик. Та не буде в мене більше йде. Такої. Єднакої, бо все вмістило в єден якийсь. Ну, та можемо і свини епінці позабивати. Я не думав, що мені тільки треба буде. Або на всякий пожарний ліпше мати. Но, а там у них на послідньому етажові має бути ладичка з приколами. І є шанс, що у тій владі буде туду. Я хочу туду. Я хочу ріг. Так, що там пише галичанин? Ож стрім телемарафона на Ютубі вже не лагає. Даже на 114 пікселів нереально. Так, а ну кіть ми... То. Output. Video bitrate. Encoder preset. Ану, medium quality. Ану, що буде? Ану, тепер попробуємо. Я ще май збавив бітрейт. Я, коротше, туйки взяв то. Я поклав medium quality, уби була не то. Даже не... Коротше, нормально має бути. Мало проблема має бути не у моєму комп'ютерові. Чудно і получиться сяточний стрім, якийсь не дуже сяточний, ні? Із цими проблемами з стрімінгом. Так, ми дораз шиковно тут. Епінці мені навіть і сесе не треба, ні? Я задер переживав із цим, ні? Я би їх мав побити і так. Так, сесе я заберу, сесе я покладуся печі, та я собі сміло іду туди на них. Їх ся тут і так спавнить немного. Так, ідемо того заб'ємо. Треба вислободити. А тут нікого не є. Вислободити цих. Забити генерала. Тепер головне не йти в село. Ха-ха. Не йти в село з прокляттям, бо в мене мало бути. Я відро не взяв. Ну, не бай, у мене є з собою 6 желіза, я можу вчинити відро. А де? Де? Ага, тут. Карадичі горі. А чого тут нікого не є? Ви все чули? Ану, я можу ще звук підкрутити.
Який крутий! Хо-хо-хо-хо! Екстра бас! Круто! Та є 3 желіза якраз на відро. Булі та й темний дуб мені епінці не треба з собою. Це все успішний успіх. А чого я лишив вдома відро з водою? Чого я лишив вдома відро з молоком? Це має велика біда. Ну, а й бокіть у нас уже є сесе. Тому ж рейдерів ферму чи не... А, ні, це... Юй, це в рази май далеко, я собі думав. Ну, смерекусь ми не знайшли, зато ми... Ого, де то було? Горіть це дули. Ні, дули видно. Добре, напиновий гак мені не треба. Треба виціть, коротше, так іти, обим прийшов сюди. Там якраз хаща горить. Не знаю, що таке може відійти на карті. Підемо сюди, може там будуть смереки. Та всього бока прийдемо, та сякся вернемо думі. Та й то видав на низька буде конець, або і це успіх. Цаповий ріг. Айно. Так. Є в нас з собою 3 желіза. Йой. Є в нас з собою 3 желіза, значить, дораз се вчинимо. А я відкіть прийшов. Ні, я з того боку прийшов. Ага, біжать за мною ще. То, ні, видав, треба йти в цей гет. Сіся хлопці тут і так не кінчать нігде. Треба се йти лягати спати, та й готово. Ну, я і з'їв єден дараб м'яса тепер. Єден. А я ще зварив додаточних 14, бо я дуже переживав, бо мене не забили. Лагаут і другий стрім. Значить, все, значить, ютубовий конець. Фініта ля комедія. Треба нам знайти туди корову. Ходили тут, ні? Недалеко. Так, ні, то пчола. Нам треба знайти корову. Убисмися знебили прокляття. А, туй сутуйці. Ну, не кина. А корову? Бавко, згенеруй мені коровку, будь добре. Так, треба було... Треба ліпше з собою забрати то все. Бом туйка не лишав постіль, та й то. Так. Йой. І постіль, і... і шпор заберу теж. Так, а в котрого бока хотів іміти, значить, айно. Хотів іміти ще маленько сюди. Та руно через воду. Лиш обом не знайшов там нагоду село, скорше і корову. То кажуть, низька біда якась у Ютуба. Та як не в час. Рунок у мене день народження стрімінгового того сохтажа. Як не в час. Так, там погоріти дерева мають бути. Айно, горить. Горить усе з-позад лави.
Як ото фунгує круто. О, тут вовці. Я так знав, вовці знаються спавнити у тайзі. Та й не лиш. Так розумів, не лиш у тайзі. А мені би коровку. Не є корови. Кої треба, там дуб горить. Бу-бу-бу. Так класно, я знайшов ріг. Ха-ха. Я ради цього йшовся з рейдерами бити. Не хоч що. Я за цей ріг забив десь 8 чоловік. І так подумати, це дуже страшно. Квазар, здоровлічко, а я вас не знав. Я вас на стрімах не тямлю. Чистований Квазар. І це щось домак нове. Кажіть зася, ткось ти такий? Це така? Ви такі заня знаєте. Бо у мене, я не такий я грозний. У мене брови. Гу-гу, та я знав казати. Йой-йой-йой. Кампець, тільки веселості з цього одного рога, що словами не передати. Добре. Так, корову ми ще не знайшли. Ну, Сірку, ну перебач, ти туйся в ліг, та що, та ти мені маленько заважиш. У мене тут просто стрімовий помагач, ви його спознаєте. Сірку, ану, поклонися, не хоче. Гузицю вся два му обернув, каже, як вам буде дост. Так. Так. Інтересно, білоруська звучить. Пана вам русько, я, чесно, ви все серйозно? Мене ця фігля вже читаво задрала. Чого українці думали, що я білорус? Перебачте, не сердіться, айбо це не білоруська бесіда. Це бесіда русинська. Де я йду? Де я йду? Сюди долі, це може ще туди закрятати. Тут файні горби. Тут файні горби. Йой. Паркур. О, корови. Супер. Корову ми якраз треба було. Відро молока. Відро молока. Та й, ну, може було, видав, ліпше се ще води напущати. Вода би ми не похибіли. Вода би ми не похибіла. Айно, не чуєш білоруську, правду ти каже чистований наш брат галичанин. Ну ж не чуєш тепер білоруську. Ну, мені ж видить, я би знав, коби тепер говорив по-білоруськи. Я би хоч знав, ні. Перебачте. Ні, не ось яся з вас смію, не подумайте, просто далеко не перший чоловік, котрий заходить у коментарі і пише: «О, білоруська? Класно!» І це русинська бесіда. Сяк-ся кличе. Тут, ники. Я заходжу в Майнкрафт, у штимовання, у язики, і пише «руснацький». Локалізація руснацьким язиком. Сяк. Руснацький. Авать русинський. Сякся сеся бесіда кличе. Никайте, які тут паранні горби. Йой, щось маленько подлагало. О! Смереки! Ну, це фінал. Це то, що... Айно, йой, смереки, наконець знайшов смереки, никай гінде там смереки, сніжані мої смереки.
за текстурпаки можу порадити Faithful. Тут і самі текстури Майнкрафта просто перемальовані у більшу... Айно. Я так розумію, що вони будуть більше будуть грузити міні-відеокарту, айно? Так, мися видить. Никайте, сніг! Із ледом! О, я знайшов наконець праведний сніжний біом, айно, туйка. Бо то, що я знайшов був туйка заплатка, то доста такое лупина, там неінтересно було. Ідемо туди. А ну, чекайте. Я не можу ся цьому нарадувати. Текстур паки я не знав, це буду розкласти, бо пак якийсь мож, мені лише треба розуміти, на кілько воно буде мені грузити систему. Я би хотів би не лагало. Айно, уповіжте, це не лагає у вас YouTube, бо у нас із тим тепер проблема. Це квазари, кітісте щитуй, уповіжте. Це нормально вам указує, це не лагає, це нормальна кваліта у вас, бо маємо з тим тепер страшні проблеми. У мене дуже лагає. Тебе дуже лагає, кампець. Йой, що з тим Ютубом сятив бися? Я вже не знав, що збавляти. У мене видача сигнала... У квазара все файно. Кампець. Тут якась страшна біда у нас. Так. А чи мусимо скакати у воду? Високі туті берези. Класно. А ну, кілько, 1, 2, 3, 4... 8-10 блоків висока. Вау! Круто. Я сякий біом тут ще не бачив. Високі берези. То пристара, то та. Як це вона кличе? Пристарий березник? Як там пише? Айно, пристарий березник. А там лісок. Мусить буде чи скакати у воду та вилізати якось по сьому. Бо тут легко вилізти не вийде. Лиш сюди. У мене якісь блоки суд, поподкладувати може буде. З Богом! Це було страшно. Добре. Так, треба туди тільки вилізати. А у мене лодька не є, собою не є. Не бай. Тільки віддіємо. Вода десь була, ні? Це мені це відео. Так, беремо все. Відкладуємо, ліземо догорі. Ото вже можеш раз лячи спати, пак завтра лізти. Хоба, спиме. Так, проблема з буфером, він не набирається. То точно, що на стороні Ютуба. Айно, я по-українськи знав файно говорити. Просто у мене концепція стріма в тому, би говорити по-нашому, бо стрімів по-українськи є доста читаво. Не так, як то було років 10 назад, тепер з тим вже порядок. Хоба, хоп. Хоп. Супер, я виліз. Єй, круто. Ідемо никати на тот сніг наконець. Будуть тут і цапи. Тут мають бути у снігові мають жити цапи, ні? Раз тут живуть кріпери.
Ну, трафлю у нього. Ай, ну, готово. Тут і нічого інтересного. Всі в дірі. Проблема з буфером, він набирається, не набирається. Ну, такое. Так. Викидь. Квазари, ви. Ну, у мене лук називається розпукувачка, бо він має удмітування 2 та й сила 4. Та тут і кріперися, кіть файно у нього попасти, та тут і кріперися таку і розпукують на місці. Добре, тепер треба бути осторожним, бо тут має бути тот рихлий сніг, а я його не спознаю. Та треба так Не є в нього води, не взяв їм води. Ай-яй-яй-яй. Не взяв їм води. Я ся не буду тепер спускати геть долу. І пенсі і вмерти не хочеться. Бо я ся тепер кожаний топанки не вчиню. Треба никати. Цапик! Цапик, може з них іще роги навнадіти? Ні? А як із цапа роги навнадіти? А тут щось дуже малий сись. Ні, не малий, нормально. Такої гиби лиш на вершковій гори, айно. Айно, тут доста мало того. Єй, Майку, здоров, 2 рочки, круто. Ники, що в мене є. Круто! Єй, здорово. Як ти ся там маєш? Треба... Я знав, що з цих персонажів можеш якось добивати тут і роги, айно. Фух, так. Ну все. Видели сте, як ми то тут ісав? Я он запереживав, чесно, я думав, конець. Ні, Майку, то у всіх підторможує, я не знав чого. Тут якась глобальна біда з Ютубом, скорше всього. Це вже нормальний сніг, добре. Фух, добре. Значить, ці цаплячі роги, я так знав, можу добивати так. Ось треба. Йой. Все було сильно, добре. Треба подойти до цапа, покласти городину, і коли він буде на мене бічи, сись уже без єдного рога. А як його заставити? Йой. То якось можеш, я не знав, як то фунгує. Кажу, то ж можеш їх якось назлити, щоб вони ся сердили. Гор. Біжи на мене. Може їх все сердить?
Як їх заставити на мене нападати? Перше получилося. Я не знав. Айно, я з України, я в Ужгороді живу тепер. Я сам з Кушниці. То хіба не дуже далеко виціть, насправді. Як заставити їх на мене бічі? Бо внися вдарили в городину, та бо... То-то. Бо рюх випав. То можеш якось нагуглувати, айно? Так. Ну, я тепер не буду никати туторіал на 5 минут. І у всіх почав лагати YouTube. Я не буду тепер на твічі піднімати стрім, то буде довго. Не аж довго, а й... Я вже ся скорше буду сохраняти просто на низьке скоро. Як заставити... Як заставити цапика розогнатися ще раз? Ну, та той такий невеликий дарабчик всього із... Дуже невеликий дарабчик всього із снігом. Айбо файно ж знайшов його. Айбо рюх знайшов їм туйка, видиш, у сьому. У аутпостові сьому. А цапиків якось можеш ще й множити, айно, ось вони... Ось я їх можу ще наплодити, бо нові роги падали. Або як їх розозлити? Можете мені написати, ви знаєте, як ото фунгує? Ну, я їх бити не хочу. Я не знав, чи то так фунгує. Можу попробувати їх ударити ось. Попробувати його вдарити раз. Перебач, цапику. Ні, він від нього втікати. Ну, сяк неінтересно. З того не випав був ріг, як він мене копнув був туйка десь. А чи ні? Ну, мені ся видить... Мені ся видить, це все буде конець, я ся буду на низько вже сохраняти. І так класний був стрім. Побились ми рейд. У Рубітному. Многом легше гівтося чекало. Повезлись ми стріли на спавнер. Найшлись ми ще одно село у савані. Я його ще не назвав. Найшлись ми ще один аванпост. І я знайшов там ріг із дуже крутим звуком. Ого. Щось там. Щось у мене. Мені щось писало теж, айно ж. А ну, чекайте. Угу. Ні, нормально. Знайшов їм цей ріг.
Странний бас такий. Пу-пу. О, то там скакав. Гонобити аж випав з нього ріг. Не видко ніч такого. Ну добре, то мені треба буде. То мені треба буде окремо никати, ось як отося фармить. Та будемося туди видавна низько сохраняти. Я вже, слухайте, дораз 3 години стрімлю. Яся вже і наприказував. Но сякий у мене був праздник низько. Заходьте і завтра на стрім. Завтра у нас буде літературний вечір на серверові у Кедешській бібліотеці. Будемо читати вірші. Я все серйозно кажу. Будемо читати вірші та пойте, я дуже надіюся, що ми поладимо доти стрім. Я ще щось помудрую. Айно. Та що? Майтеся раз. Все, всім щасливо, майтеся. Я закривав стрім, все. Пока.